Не здаватися, попри що. Буковинець Вадим Гільчук торік у боях під Бахмутом втратив обидві ноги, та це не завадило чоловікові здобути перемогу на світових змаганнях ветеранів та військовослужбовців у Лас-Вегасі. Вадим виборов золото із пауерліфтингу у ваговій категорії до 65 кіло. З непереможним ветераном спілкувалася Ольга Лучик. Запеклі бої у Бахмуті на околицях пекло. Ворог намагається будь-що прорватися вперед. Українські захисники з усіх сил обороняються. Серед тих, хто тримає місто, і 21-річний Вадим. Досить жорсткі бої, і це міські бої, це не окопні. Тому тяжко було. Був бій, де загинули пару моїх побратимів. Це якраз тоді йшов штурм. Ми думали, що тоді вже вони візьмуть, тому що був досить потужний штурм. Якось ми відбили, але оказується, що ми відбили, вони просто нарощували сили, щоб потім якби вже в подальшому взяти. Окупанти лютували, обстріли посилювалися, треба було відступити, та Вадим з побратимами вирішили йти вперед. 19 лютого 2023 року – день народження Вадима. І саме він назавжди закарбувався у пам'яті чоловіка. Це була зима, прям сніг-сніг. Ми йшли, і там хлопці кажуть, не йдіть туди, тому що там капець твориться. Ну, а ми, якби, з моїми побратимами такі, ну, а в принципі назад задні давати вже не хочеться. Тому, в принципі, пішли. Та спочатку було все тихо. Ми лише знали, що десь метрів 50-70 я замітив, що туди зайшла в хату, зайшла група кацапів. Я не знав, скільки, я чув, плюс бачив теплік. І це, в принципі, було. Ожидаємо, що почнеться бій якийсь і вже станеться щось. Але, в принципі, спочатку все тихо-тихо, лише на ранок мене привітали якраз хлопці з днем народження, і через хвилин, мабуть, 20-30 почався бій. Ми перестрілювалися. Поки ми перестрілювалися, в принципі, почали робити арта, працювати. Далі пішли мінометки, це все. З їхньої сторони, з нашої сторони. І так якось оказалось, що ми були прямо в центрі. Внаслідок мінометного обстрілу двоє побратимів Вадима загинули, а він сам дивом врятувався, але зазнав тяжкого поранення. Очнувся, я вже побачив турнікети, побачив, що по коліна немає ніг. В принципі, болі такої, як немає. Лише все пече, все, я не знаю, заклякло. Далі були 3 дні в комі, а потім довга і виснажлива реабілітація. Боєць зізнається, саме спорт повернув його до життя і допоміг не занепасти духом. Вадим Гільчук нині займається пауерліфтингом, веслуванням та волейболом сидячи. У складі збірної України взяв участь у світових змаганнях в Лас-Вегасі. І навіть більше, завоював своє перше золото. Щасливим переможцем хлопець повернувся додому. Мама заходить там, наприклад, допомогти мені з сумками, з протезами. Заходить і плаче. Я кажу, мама, що таке? Я, мене ж не було не так довго. Мама каже, ти просто ще не дивився у вікно. Я просто виїжджаю і дивлюся на це. 50 людей стоять з цими плакатами. Музика. Переможець світових змагань, незламний український захисник Вадим Гільчук закликає інших бійців не падати духом. Я розумію, що буде більше ветеранів. Я розумію, що ті люди, коли лежать в госпіталі, їм не до цього, але вони побачать, що є ампутації в людей, є якісь проблеми, і якби вони виграють золото в Сполучених Штатах Америки. Вадим переконаний, що спорт і фізичне навантаження – це найкращі ліки для кожного воїна. Лише ти можеш, іди в зал. Тому що зал, він якби тебе чуть-чуть відганяє від поганих думок. І того, в принципі, через спорт можна нормально реабілітуватися. З вдячністю нашим захисникам з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».